Зухвале пограбування у Німеччині. У Дрездені обікрали музей, де зберігалася всесвітньо відома колекція коштовностей і творів мистецтва. Як злочинцям вдалося потрапити до скарбниці і що вони поцупили, про це дізнаємося від Тетяни Логунової. Перлина Дрездена, зелене склепіння в оточенні поліцейських автівок. Сьогодні вранці правоохоронці повідомили шокуючу новину. Найбільшу колекцію коштовностей у Європі пограбовано. Сталося це вночі. Спочатку злочинці підпалили розподільний щит і відключили будівлю від електропостачання. Потім зняли з кутового вікна решітку і потрапили в музей. Їх зафіксували камери відеоспостереження. Зараз ми вивчаємо матеріали з камер відеоспостереження і найближчим часом їх оприлюднимо. Камери зафіксували двох осіб, але не виключено, що в них були спільники, які чекали на дворі. Діяли грабіжники швидко і точно. Правоохоронці припускають, що полювали вони на конкретні експонати. Вони одразу попрямували до однієї з вітрин, розбили її, забрали прикраси і одразу залишили будівлю. З музею винесли три рідкісні гарнітури 18-го сторіччя, інкрустовані діамантами. Ансамбль виготовили на замовлення саксонського курфюрста Августа Сильного. Точну вартість викраденого поки що не називають, та й навряд чи назвуть. За словами мистецтвознавців та ювелірів, усі ті речі безцінні. Втім, у ЗМІ вже з'являються приблизні суми. Йдеться навіть не про мільйони, про мільярд євро. Після пограбування злочинці, ймовірно, втекли на машині. Очевидці розповіли поліції, що вночі бачили припарковане біля музею авто. Наразі поліція шукає його на території Німеччини та сусідньої Чехії. Мова йде не тільки про матеріальну, але й про історичну ціну. Вкрадені коштовності безцінні. Як сказав прем'єр нашої землі, сьогодні вночі обікрали усю Саксонію. Це удар по нашій культурній ідентичності. Поліція робить усе, щоб знайти злочинців і повернути вкрадене. У музеї «Зелене склепіння» представлено більше 3000 унікальних творів мистецтва від епохи Ренесансу до класицизму. Одним із найцінніших експонатів колекції вважається «Зелений діамант» розміром понад 40 каратів. На момент пограбування у скарбниці його не було. Наразі діамант виставляється у Метрополітен-музеї у Нью-Йорку. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».